Знову готовий очолити уряд після парламентських виборів. Таку заяву в інтерв'ю агенції «Інтерфакса» зробив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Що гоніте? Ви чого гоніте? Безнаказанно. От просто так. І ніхто не шарпає. Скажіть, ви зняли з роботи? Ви ти що болтаєш? А ну йди сюди вон. Чим на сьогодні в якості прем'єр-міністра ви найбільше пишаєтеся? Давайте три позиції. Спрашивать подобное у Гройсмана все равно, что подходить к бомжу и просить его, чтобы он похвастался своим благосостоянием. Ну да ладно, Владимир Борисович, ну-ка расскажите, какими тремя пунктами вы гордитесь. Нашу прекрасную державу, це перше, и нашими прекрасными людьми. Что-что, Украина и украинцами, знаете, когда нечего ответить премьер-министру, когда он ни хрена не сделал за три года, он только и может говорить, что я горжусь Украиной, украинцами, можно еще было сказать, землей, которая в Украине, солнцем, которое светит в Украине, оно самое у нас лучшее, да? Ну, давай третий пункт, Вова. Третий, я можу сказати, що я абсолютно, мені немає чого відвертати від людей очі. Це саме головне. Звісно, Вова, нічого відворачувати тобі очі. Просто тому, що у тебе совісті нету. Мені немає чого відвертати від людей очі. Хорошо, а напротив питання, хто тут? Ми колбаси, риби, сергаланські, от це мені подобається. Раз в місяць, Мені немає чого відвертати від людей очі. Мені немає чого відвертати від людей очі. 2 лютого, 19 рік. Дорога Київ-Одеса. Траса міжнародного значення. Мені немає чого відвертати від людей очі. На якій підставі ти зворів контракт? Півтора мільярди гривень, коли вернеш? Ти на якій підставі зворів контракт? Мені немає чого відвертати від людей очі. Знаєте, яке настроєння людей? Настроєння людей, люди чемодани пакують і виїжджають. Постоянно виїжджають. В Польщу їдуть, як подорваные просто. На роботу виїжджають подальше відсюди. Я вам покажу, что такое управление державой. И вот этот человек идет в парламент. Он заявляет, что он будет второй раз премьер-министром. Вот мне интересно просто, вот скажите мне на милость. Он камикадзе? Он сумасшедший? Или, может быть, он настолько охренел, что ему плевать на ваше мнение? Ответ, как всегда, в комменты. Дохід Володимира Гройсмана – понад 17 мільйонів гривень. Прем'єр-міністр подав щорічну декларацію, повідомляє прес-служба уряду. Воровать неплохо.